скільки чого? Мак. Я щоб сходи, кому що. Там тебе 50, може і того не буде. Чорнозьом. Знищення відбулося за перше півріччя 2018 року в приблизній кількості 1,5 тонни наркотиків з загальною вартістю близько 2,5 мільйонів гривень. Дані наркотичні речовини були вилучені у осіб, які займалися збутом наркотичних засобів, їх зберіганням, насадженням та щодо яких вже є вирока суду щодо їх злочинної діяльності.